Гаразд, тепер, коли ми закінчили первинне обстеження і зробили до нього деякі доповнення, виконали рентген, поставили орогастральний зонд і сечовий катетер, починаємо вторинне обстеження. Почніть огляд пацієнта з голови. Його ліва зіниця діаметром 5 мм і реагує мінімально, а права зіниця діаметром 6 мм і добре реагує. Тут у нього очевидна черепно-мозкова травма з розсіченням, ушкодженням м'яких тканин та пошкодженням лівої скронево-лобової ділянки. На даний момент ми констатуємо, що активної кровотечі немає. Носові ходи в нормі, крові немає, середня частина обличчя в нормі. Нижня щелепа без тріщин. Я також не знаходжу жодних тріщин на його обличчі. Немає перегородкової гематоми ззаду, але є легка септальна гематома спереду. Я перевірю барабанні перетинки. На лівій барабанній перетинці є гемотимпанум. Дивимося, права барабанна перетинка чиста. Тепер переходжу до шиї. Марку, ти можеш підійти і потримати шийний відділ хребта, щоб я могла оглянути його спереду і перевірити шию. Я розстібаю передню частину коміра. Візуально гематом спереду немає. Сонна артерія в нормі. Зараз я перевірю його шию тут. Вивиху шийного відділу хребта немає. Добре, Марку, я застібаю комір. Дякую. Я продовжую. На його грудній клітці великий синець в нижній передній частині. Є невелика кількість тріщин. Немає справжньої підшкірної емфіземи. Відзначимо, що легені чисті, але дихання зліва дещо ослаблене. Живіт у нашого пацієнта м'який, не здутий. Його таз обмотаний тазовою пов'язкою, і я не буду перевіряти, тому що ми це вже зробили. Зараз перевіряю його бокові ділянки. Зазначимо, синців немає. Йду далі. Його таз пошкоджений та перев'язаний, залишу пов'язку на місці. Переходжу до його кінцівок, у нього очевидний відкритий перелом лівої стегнової кістки. Я оглядаю праву кінцівку. Я не бачу тут ніяких деформацій. Я не буду бинтувати праву кінцівку нашого пацієнта у зв'язку з переломом таза. Я оглядаю інші кінцівки. На верхніх кінцівках грубих деформацій немає. Тепер про судини. Капіляри його пальців наповнюються менш ніж за 2 секунди. І більше ніж за 1 секунду наповнюються капіляри на тильній артерії стопи. 1, 2, враховуючи радіальні пульси і обидві руки. Загалом, я не бачу інших серйозних відхилень. Сеча нашого пацієнта прозора. Отже, нам знадобиться рентген його лівої стегнової кістки, лівого коліна та лівого стегна. Ми вже знаємо про його грудну клітку і таз. А тепер нам потрібно зрозуміти, як справи з пошуком місця для зв'язку з трансферним центром. Я накрию його, щоб запобігти переохолодженню.